Цей хлопчик один із найменших в інтернаті. І хоча йому вже 5 років, він ні на мить не хоче розлучатися зі своєю нянечкою. Через важку недугу дитина має церебральний параліч, жінка доглядає за ним цілодобово. І він сам не спроможний наїстися. Все треба помогти. Передіти, помити. А ось Вані вже 20. Його перевели в Миргощанський інтернат з дитбудинку, що в Ясининичах 5 років тому. Вихователі кажуть, хлопчина любить музику та малювати і вже вміє прибирати за собою. Я один дитина. Постороння допомога має бути. Вони не орієнтуються у годині, у просторі. Цього вони не знають. І тому їм треба, знаєте, як режим. Оце діти сніданок, йдемо мити ручки, вмиваємося, одягаємося, йдемо снідати. Крім розумових вад, майже всі підопічні в інтернаті мають ще й цілий букет інших хвороб. Тому потребують індивідуального лікування. Діти мають різне захворювання. Тут і епілепсія, тут і цукровий діабет, і різні захворювання органів пищеварительного тракта. Тому в залежності від того діти отримують лікування. На кожного підопічного в місяць в інтернаті витрачають до 5000 гривень державних коштів, каже керівництво закладу. Сюди входять і 75% їхніх пенсій. Гроші йдуть на одяг, харчування та медичне забезпечення хворих. Оплачують ними комунальні послуги та ремонтні роботи. Частину пенсій, що залишається, підопічні інтернату можуть використовувати на власні потреби. Серед них і солодощі. Їх вони особливо полюбляють, тому радіють гостям і подарунками. Якось нині, коли активно допомагають розвантажувати мандаринки та солодкі палички, цукерки та печиво. Ми не можемо на ці цілі використати свої кошти, тому що вони в нас відсутні, тому ми змушені були до цієї акції залучати благодійників. А ще підопічні люблять грати у різноманітні ігри та поратися у підсобному господарстві, яке тут є. У підсобному господарстві є працівники, які працюють, а в нас є в інтернаті працетерапія. Ми їх не заставляємо до тих робіт, вони самі йдуть на ту ферму, вони люблять її просто там допомагати. Та підсобне господарство вже потребує оновлення, як і ось цей довгобуд, завершення якого дозволило б перебувати в кімнаті лише двом підопічним замість 4, як зараз. Галина Баранчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».